Молодик обікрав розважальний центр у Шостці. Плазмовий телевізор, ігрова приставка, гроші. Саме це він виніс через вікно, аж коли хлопця перестріли правоохоронці. Детальніше про кримінальні події на Сумщині – далі у сюжеті. Оце вікно Шосткінського розважального центру для дітей нещодавно вдерся невідомий. Провів там кілька хвилин, а потім виніс знову ж таки через вікно телевізор, ігрову приставку, гроші та каву, а потім втік. Спіймали його на зупинці після того, як до поліції звернулася адміністратор закладу. Нам було помічено невідомий чоловік, який не встановленому місці переходив проїзну частину дороги з пляшкою пива в руках і з пакетом. Під час зупинки даного правопорушника нами було встановлено, що він у пакеті переносить приставку, схожу на ту, що викрали з розважального комплексу. Затриманий під час допиту замість зізнання став кричати на копів. Я сказав, я не хочу, щоб мене знімали, пожалуйста. По якій причині ви тут знаходитесь? Ага, до побачення. Захисника. Правоохоронцям вдалося з'ясувати підозрюваному 28 років, і сам він із Черкаської області. Раніше його вже затримували за крадіжки. Так сталося і цього разу. Тепер чоловіку не уникнути кримінальної відповідальності, і найближчі 6 років він, скоріш за все, проведе за ґратами. Анастасія Комендантова, новини СТС.